Конституції України та відповідно до пункту 4 9 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати 35-ту сесію 6-го демократичного скликання Стрийської районної ради. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за. Пропозиція приймається. Сесію оголошую відкритою. Марчишин Олег Андрійович, начальник Стрийської об'єднаної державної податкової інспекції Гладій Роман Михайлович, начальник Стрийського управління державного казначейства Почапська Оксана Степанівна, начальник управління Пенсійного фонду України в місті Стрий та Стрийському районі Семків Богдана Омелярівна, начальник управління Держзамагентства в Стрийському районі Грецько Віля Іванівна, директор Стрийського міськрайонного центру зайнятості Вишневська Романа Любомирівна, начальник Стрийського районного відділу головного управління Державної служби з надзвичайної ситуації України Штефан Віталій Петрович, головний лікар Стрийської центральної районної лікарні Василичин Михайло Миколаївич. У роботі сесії бере участь голова Стрийської районної державної адміністрації Стадник Любомир Павлович. Шановні депутати, перш ніж перейти до розгляду питань, нам необхідно обрати секретаря сесії та лічильну комісію. Пропоную обрати секретаря сесії в кількості трьох чоловік, а саме Романчук Мар'ян Ярославович, Бойків Богдана Миколаївна, Дурда Ігор Ярославович. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за. Приймається. Прошу членів секретаріату сесії зайняти свої робочі місця. Також, шановні депутати, пропоную обрати лічильну комісію в складі теж трьох чоловік, а саме Барабаш Богдан Володимирович, Лешко Микола Васильович, Драпалюк Юрій Євгенович. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за таку пропозицію? Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Прошу лічильну комісію зайняти свої робочі місця в першому ряді, розподілити між собою обов'язки. Переходимо до обговорення порядку денного. Пропоную включити в порядок денний такі питання. Перше. Про порядок денний 35-ї сесії 6-го демократичного скликання Стрийської районної ради. Друге питання. Про підготовку територіально-господарського комплексу Стрийського району до роботи в осінньо-зимовий період 2015-2016 роки.
Доповідати буде Микола Степанович Дмитрович, перший заступник РДА. Наступне про затвердження програми сприяння матеріально-технічному забезпеченню військової частини А-2847 на 2015 рік. Відповідає Олексій Олексійович Цуканов, командир військової частини. Наступне, четверте. Про затвердження програми розвитку футболу у Стрийському районі на 2015-2020 роки. Повідати буде Рос Васильович Курилов, заступник голови Стрийської районної ради. П'яте. Про затвердження програми увіковічення пам'яті нескореним героям на 2015-2017 роки. Повідає Юлія Миколаївна Короличенко, керівник відділу з питань культури. Наступне, шосте. Про проведення 4-го міжнародного фестивалю хорової музики на хвилях Стрия. Повідає Юлія Миколаївна Курилищен, керівник відділу з питань культури. Співдоповідає Степан Андрійович Целів, голова постійної комісії з питань культури, туризму, охорони культурної спадщини. Наступний, сьомий. Про внесення змін до районного бюджету Стрийського району 2015 рік. Повідає Наталія Руслана Меленик, начальник фінансового управління. Восьмий. Про підготовку закладів охорони здоров'я Стрийського району до роботи осінньо-зимовий період 2015-2016 роки. Повідати буде Михайло Миколаївич Василичин, головний лікар Стрийської центральної районної лікарні. Співдоповідати Богдан Зиновович Прищенський, голова постійної комісії з питань охорони здоров'я. Дев'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо змін меж населеного пункту селища міського типу Дешавської селищної ради Стрийського району Львівської області. Доповідати буде Микола Іванович Пищик, голова постійної комісії з питань земельних відносин екології. Десяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо змін меж села Грабові Здравецької сільської ради Стрийського району Львівської області. Доповідає Микола Іванович Пищик, голова постійної комісії з питань земельних відносин екології. Наступне. Про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що відведена для громадянки Голів. Доповідає Микола Іванович Пищик, голова постійної комісії з питань земельних відносин. 12. Про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що відведена фізичній особі підприємцю Матіївщину. Повідає Микола Іванович Пищик, голова комісії. 13. Про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення державної власності загальною площею 2,3 гектара за межами населеного пункту на території Нижухівської сільської ради Стрийського району Львівської області. Повідає Лілія Іванівна Грецько, начальник управління Державного агентства у Стрийському районі. 14. Про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення державної власності загальною площею 6,3 гектара за межами населеного пункту на території Станківської сільської ради Стрийського району Львівської області. Доповідає Лілія Іванівна Грецько, начальник управління Державного агентства у Стрийському районі. 15 різних. Пропоную, шановні колеги, також прошу проголосувати за такий порядок, який був озвучений, як за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно прийнято за основу. Які будуть пропозиції, зміни чи доповнення? Прошу. Заперечення є, шановні колеги? Немає. Також, шановні колеги, якщо немає, прошу затвердити порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно прийнято. Шановні колеги, пропоную регламент роботи 35-ї сесії 6-го демократичного скликання Стрийської районної ради. Для доповіді до 15 хвилин, для співдоповіді до 10 хвилин, для вступного слова до 5 хвилин, для інформації до 5 хвилин, виступаючим надати до 5 хвилин кожному. Для інформації по питанню різних до 5 хвилин кожному. Перерву зробити через кожні 2 години роботи сесії на 15 хвилин. Ну і також врахувати пропозицію Михайла Дмитрюка, який дав пропозицію по скороченій процедурі. Якщо є нема заперечень, прошу проголосувати за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за. Шановні колеги, прошу затвердити в цілому регламент. Хто за? Проти? Утримались? Регламент затверджений Стрийської районної ради. Шановні колеги, приступаємо до розгляду другого питання про підготовку територіально-господарського комплексу Стрийського району до роботи в осінньо-зимовий період 2015-2016 роки. Слово для доповіді по цьому питанню надається Миколі Степановичу Дмитришину, першому заступнику голови Стрийської районної державної адміністрації. Прошу, Миколи. Шановна президія, шановні депутати, шановні запрошені. З метою підготовки господарського комплексу до опалювального сезону 15-16 років розпорядженням районної державної адміністрації від 7 травня 2015 року номер 148 затверджено заходи та створено робочу групу з координації та вирішення проблем
них питань з підготовки до опалювального сезону залучених керівництва району, керівників управлінь та відділів райдержадміністрації, також представників газового господарства, отраварів та санепідемслужби. Основні завдання підготовці було виконано і сьогодні територіально-господарський комплекс готовий до опалювального сезону. Багато роботи зроблено по установах освіти. Заклади освіти обігрівають 27 котельних, із них 21 газових, 6 котельних працюють на дровах. З метою підготовки до загальноосвітніх шкіл до початку опалювального сезону відділом освіти виконані слідуючі роботи. Проведений капітальний ремонт даху до Голуцької середньої школи 1-2 ступені на суму 367 тисяч гривень. Проведено капітальний ремонт даху та фасаду Добрянської середньої школи 1-2 ступеня на 1 мільйон гривень. Виконано ремонт даху НДК Бережницький на суму 140 тисяч гривень. Проведено капітальний ремонт фасаду та заміну вікон НДК Лисатицький навчальний заклад 1-3 ступеня на суму 150 тисяч гривень. Ну, не можу відмітити, що тут дуже багато продовжився наш депутат Зубрицький Василь Богданович, який і вложив дуже багато своїх коштів. Виконано ремонт котла та циркульаційного насоса в Жулинській середній школі. Хочу сказати, що вчора буквально приступило до роботи підприємство по переведенню котрів на альтернативне паливо в середній школі Жулин. Приступають вони Семигинів і Воля Задеревацька. На протязі 2 тижнів ці школи будуть переведені з використанням опалення на дровах. Проведено заміну опору ізоляції на суму 23 тисячі та чистку димоходів. Проведено капітальний ремонт водопостачання в Доріпській школі сад на суму 20 тисяч та Голобутівській середній школі на суму 11 тисяч. Розпочали роботи по будівництву теплогенераторної на альтернативний вид палива дрова та влаштували систему опалення навчально-виховного комплексу середньої школи гімназії імені Шашкевича в селі Дуліби, кошторис на вартість якого 993 тисячі гривень. Із них освоєно вже власних коштів 431 тисяча гривень. І продовжується робота, і на даний час освоєно з державного бюджету і поступило 157 тисяч гривень. Завезено дров 665 тисяч гривень, що становить більше 60% від загальної потреби. На сьогоднішній день по всіх котельних відділах освіти складно підписано всі акти готовності. По відділу освіти всі школи готові до опалювального сезону. Установи охорони здоров'я. Ну тут дальнішому начальник, голова охорони здоров'я Василич Михайло Миколаївич буде доповідати саме по цьому, але я хочу відмітити, що у нас лишається такі найболючіші проблеми. Тут є переведення на альтернативний вид палива амбулаторії в селі Кавсько і Дуліби. І велике питання виникає у нас з початком опалювального сезону, це є вузлова лікарня Ждорожна. Там опалення йде на газі і нам терміново треба вирішувати після передачі в комунальну власність районної ради лікарні переведення котельні на альтернативний вид палива. Установи культури. В районі налічується 64 народні доми та народний дім в Стрию. 3 школи мистецтв – Дашавська, Братківська, Лисятицька. Централізоване опалення здійснюють в 20 народних домах та бібліотеках сіл Станків та Дуліби. Печами на газі опалюється 20 народних домів, 13 народних домів опалюються дровами, і дровами вони є забезпечені. Житловий фонд складає 106 житлових багатоквартирних будинків, в тому числі відомчі складає 16 будинків. Вони всі проходять на індивідуальне опалення. ДП «Комунальник» надає послуги з водопостачання та водовідведення та вивозу сміття по всьому районі. А житлово-комунальна служба Протишавської сільській раді з водопостачання цими службами проводить слідуючі роботи. Ремонт водопровідної мережі та запірної арматури в селі Дуліби, реконструкція КМС номер 1 в селі Дуліби,
Заміна конституційної мережі Угерського 50 метрів, ремонт конституційних мереж села Долібець 100 метрів. Електропостачання. На виконання заходів по покращенню електропостачання Стрийського району в осінньо-зимовий період 2015-16 років Стрийський район виконав слідуючі роботи. Виконав прочистку повітряних станцій, повітряних ліній 0,4 вольта по селах району кількості 98 кілометрів. Проведений капітальний ремонт комплексних трансформаторів підстанцій в кількості 3 штуки в таких селах району Ярушичі, Верхня Луковиця, Нижня Луковиця. Заміна аварійні дерев'яні опори на залізобетоні в кількості 26 штук. Газопостачання. Стрийським управлінням газогосподарства встановлено плату. Микола, одну хвилину, я пораджуся з депутатом. Шановні депутати, є потреба зачитувати повністю звіт? Немає. Микола, ви скажіть, чи в цілому повністю, тоді питання буде, я думаю, від депутатів, чи в цілому Стрийський район готовий до осінньо-зимового періоду? В цілому район готовий. Чи є якісь проблемні питання є, то, будь ласка, зупиніться на них. Проблемні питання, я вже казав, нас виникнуть із котельньої железнодорожної лікарні, яка нам передається в комунальну власність районної ради. І на даний час, можна сказати, віддати належне голові Автодору Ріхтеру Ярославу Степановичу, працюємо по забезпеченню піщано-соляною сумішу. Бо на даний час тільки заготовлено 300 тонн піску і 140 тонн солі. На даний час тої мало техніки, поки теж не вистачає готовності до цього. Але я думаю, що тим і його запевненням це буде до кінця, на початок пансону виконано. Зрозуміло. Шановні депутати, прошу запитання, якщо є. Немає. Пропоную проєкт рішення по даному питанню прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято за основу. Якщо немає пропозиції зміни чи доповнення, прошу затвердити даний проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую, президенте. Шановні колеги, приступаємо до розгляду третього питання. Про затвердження програми сприяння матеріально-технічному забезпеченню військової частини А2847 на 2015 рік. Слово для доповіді по цьому питанню надається Олексію Олексійовичу Цуканову, командиру військової частини. Прошу. Прошу. Шановна президія, шановні депутати, запрошені. Мною було порушено питання та сумісно з представниками Стрийської районної адміністрації було розроблено програму допомоги військової частини стосовно відновлення даху вартового приміщення на території міста Стрия. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день на превеликий жаль у нас допомога з боку Міністерства оборони, а також дорадчих органів, цього питання не надається. Вже тривалий час це споруда знаходиться в незадовільному стані. Частина коштів нам була надана меценатами Стрия, але все одно деяка частина потребує вливання. Ця програма була надана на розгляд вам і прошу дану програму підтримати. Дякую за увагу. Дякую. Шановні колеги, є запитання? Немає. Прошу присідати, Олексій Олексійович. Шановні колеги, прошу проголосувати даний проєкт рішення за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято за основу. Прошу проголосувати в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні колеги, приступаємо до розгляду четвертого питання. Про затвердження програми розвитку футболу в Стрийському районі 2015-2020 роки. Слово для доповіді по цьому питанню надається Орісту Васильовичу Курилу, заступнику голови Стрийської районної ради. Прошу. Шановні депутати, пропонується затвердити програму розвитку футболу на 2015-2020 роки. Програма заслухана на комісіях, погоджена з бюджетною комісією Стрийської районної ради і є прохання затвердити дану програму. Шановні колеги, є запитання? Немає. Прошу присідати. Шановні колеги, прошу проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає.
пропоную затвердити даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Наступне питання. Один утримався. Більшість за. Рішення приймається. Шановні колеги, п'яте питання. Про затвердження програми увіковічення пам'яті нескореним героям 2015-2017 роки. Слово для доповіді по цьому питанню надається Юрію Миколаївні Куривищу, керівнику відділу з питань культури, туризму, охорони культурної спадщини. Прошу, Юрію Миколаївні. Шановна президія, шановні депутати, за пропозицією депутатів Стрийської районної ради на 2015 ще до завершення 2017 років будуть виділені кошти на... Я просто вам прочитаю мотивацію програми, як ви все зрозумієте. Увіковічення пам'яті нескорених героїв. Дана програма спрямована на збереження увіковічення героїчного шляху січового стрілецтва, боротьби вояків УПА за незалежність незламних героїв АТО, невирушчої слави нескорених героїв. Програма сприятиме глибшому пізнанню звитяжної боротьби за національні визволи на теренах рідного краю. Тобто, пан Микола Магас подав 9 підпунктів тих могил і тих місць, де поховані наші, починаючи від січового стрілецтва до нинішніх якихось місцин, де будуть повіковічнена пам'ять героїв майданівців чи героїв АТО. Якщо по грошовому еквіваленту, то на цей рік виділено 25 тисяч, і вже ми з паном Миколою, а також з відповідними людьми по тій специфіці, зрозуміємо, що потрібно і куди вкласти тих 25 тисяч в 2015 році. Якщо до мене є якісь питання, то прошу по цій програмі. Дякую. Прошу, пане Миколу, Маш. А там є, там далі прочитаєте по тексту. Ну, ми вам подамо і ви будете завершений вже. Бо це ж програма гаряча, вона вчора, позавчора готувалася. Питання буде прийнято, якщо не є прийнято. Зрозуміло. Дякую, пане Миколо. Шановні колеги, є запитання? Немає, прошу присідати. Пропоную даний проект рішення проголосувати за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Шановні колеги, пропоную затвердити даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Так, шановні колеги, пан Андрійович, я перепрошую, ви мали співдоповідати по даному питанню. Так. Ми вже проголосували його, але так, що ваше питання я не можу. Прошу? По наступному. А то по хвилях наступне, а перепрошую. Так, так, вибачайте, прошу прийти. Так, все, прошу. Шановні колеги, шосте, про проведення 4-го міжнародного фестивалю хорової музики на хвилях Стрия. Прошу, Юрій Миколаївич. У 2006 році вперше цей фестиваль побачив світ, і буквально на наступний рік він набув статусу міжнародного, і відбулося тільки 3 фестивалі, а далі не було грошей. Ну, а цього року на позаминулій сесії, якщо ви пригадаєте, було дано завдання відділу культури про те, щоб увіковічити пам'ять ще одного нашого мистецького і національно-визвольного героя – це Євгена Пасіку. І ми вирішили, як кажуть, два в одному здійснити і провести в грудні 2015 році фестиваль імені Євгена Пасіки. Це теж статус міжнародний, і будуть українські хори, навіть Сватова з Луганської області ми хочемо запросити, мистецький колектив, і вже визначилися з закордоном, це з Любліна приїде колектив. Я думаю, що ви всі побуваєте на гарному мистецькому святі, він стане в майбутньому теж у нас традиційним. Дякую. Дякую, Любліна. Прошу, пане Андрійович. Дане питання було обговорено на всіх комісіях. Знаю, що там була загальна підтримка. Прошу зараз підтримати за основу та в цілому це питання було на вас. Дякую. Шановні депутати, є запитання? Немає. Пропоную проект рішення по цьому питанню прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Пропозиції? Немає. Прошу затвердити даний проект рішення
в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, сьоме питання. Про внесення змін до районного бюджету Стрийського району 2015 рік. Доповідає Наталія Михайловна Миларик, начальник фінансового управління. Прошу, Наталія Михайловна. Шановний голово, шановні депутати, вашій увазі представляється проект рішення сесії районної ради, що стосується внесення змін до районного бюджету в частині спрямування перевиконання районного бюджету за 8 місяців 2015 року, а також з рахуванням додатково одержаних офіційних міжбюджетних трансфертів з державного та обласного бюджетів. Таким чином, дохідну частину районного бюджету за загальним та спеціальними фондами пропонується збільшити на 7 мільйонів 784,3 тисячі гривень, з яких податок на доходи фізичних осіб на суму перевиконання в обсязі 3 мільйони 580 тисяч гривень, освітню субвенцію з державного бюджету в обсязі 2 мільйони 595,8 тисячі гривень, медичну субвенцію з державного бюджету в обсязі 1 146,8 тисячі гривень, субвенцію з обласного бюджету вузловій лікарні в обсязі 400 тисяч гривень, іншу субвенцію з обласного бюджету на придбання комп'ютерної техніки для шкіл району в сумі 61,7 тисячі гривень. Відповідно, видаткову частину районного бюджету за загальним та спеціальним фондом також пропонується збільшити на 7 784,3 тисячі гривень, з якої обсяги додаткової освітньої та медичної субвенції з державного бюджету спрямовано на виплату заробітної плати із нарахуваннями працівникам загальноосвітніх шкіл району та закладів медицини на підвищення розмірів мінімальної зарплати, що вводяться в дію з 1 вересня 2015 року. Субвенції з обласного бюджету в узловій лікарні відповідно спрямовано на оплату праці з нарахуваннями. Сума перевиконання районного бюджету в обсязі 3 мільйони 580 тисяч гривень розподілена наступним чином. Стрийській центральній районній лікарні виділено на придбання медикаментів, продуктів харчування, ремонт холодильного обладнання, оплату теплопостачання, ремонт амбулаторії в селі Нижня Стинова, придбання пального, виготовлення проектно-кошторисної документації для ФАПу в селі Лотарники в загальній сумі 605 тисяч гривень. Відділу освіти для оплати праці установ, що фінансується із місцевого бюджету, проведення ремонту школи у селі Верхня Стинова, придбання комп'ютерної техніки для початкових шкіл району, придбання підручників, пального, шкільного автобуса, капітальних ремонтів шкіл району в загальній сумі 1 мільйон 201 тисяча гривень. Відділу культури на оплату праці з нарахуваннями, придбання дверей для Народного дому, придбання художньої літератури, проведення фестивалю на хвилях Стрия, програма по підтримці культурної спадщини в загальній сумі 639 тисяч гривень. На виконання програм соціального захисту 225 тисяч гривень. Субвенції та дотації сільським радам на виплату зарплати з нарахуваннями 450 тисяч гривень. Дотація редакції газети «Рідне поле» 20 тисяч гривень. Підтримка фізкультурно-спортивного товариства «Колос» та «Дю США Старт» по 5 тисяч гривень відповідно. Програма по підтримці футболу Стрийщини 20 тисяч гривень. Програма вуличного освітлення 150 тисяч гривень. І субвенція по програмі по підтримці військової частини та органів влади разом 260 тисяч гривень. Всі зміни до районного бюджету обговорені на всіх депутатських комісіях та президії районної ради. Внесено було окремі поправки та рекомендується до затвердження відповідно до поданого вам додатку до проекту рішення сесії. Дякую, Наталія Славівна. Шановні колеги, є запитання до Наталії Славівни? Прошу, пане Володимире. Там є у вас таке на ремонт освітніх шкіл в районній кості, а яких там шкіл? По бюджету була затверджена програма на 2015 рік. Ви пригадуєте, в сумі 2,5 мільйона гривень, і там був затверджений перелік усіх шкіл району. У березні місяці 2,5 мільйона гривень були зняті на оплату за газ. У липні місяці ми частково уточнили 1,5 мільйона гривень, і тепер і в подальшому ці гроші ми відновлюємо ті призначення, які були зняті при і передбачені при бюджеті. Тобто, згідно Дякую. Того переліку, який був передбачений при бюджеті. Шановні колеги, пропоную проект рішення по даному питанню прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти?
Утримались? Немає. Прийнято за основу. Якщо немає пропозицій зміни доповнення, пропоную затвердити дане рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Шановні колеги, восьме питання про підготовку закладів охорони здоров'я Стрийського району до роботи в осінньо-зимовий період 2015-2016 роки. Доповідає Михайло Миколаївич Василичин, головний лікар Стрийської центральної районної лікарні. Прошу. Шановна президія, шановні депутати, коротко, як була пропозиція депутата і вам прийнято рішення, заклади охорони здоров'я Стрийщини підготовлені до осінньо-зимового сезону. Умови я поділю це на поділ такий: Стрийська центральна районна лікарня, лікарські амбулаторії і фельдшерсько-акушерські пункти. У Стрийській центральній районній лікарні у господарському плані підготовлена система опалювання. Вчора ми запустили її в тестовому режимі, випробували, вона функціонує належним чином. Зроблені поточні ремонти, перекрито частково дах над одним із корпусів лікарні, в зв'язку з тим протікає там, де у нас приймальне відділення. Відремонтовано вікна в терапевтичному, неврологічному, дитячому відділенні. Підготовлений дизельний аварійний генератор, укладена угода із Львівтрансгазом на аварійне постачання електроенергії на випадок підключення. Він, правда, мало потужний, 35 кВт. І закуплено господарське товарів на суму 15 тисяч гривень. У фінансовому плані яка є проблема? Ми за електропостачання, водопостачання, гаряче водопостачання, водовідведення будемо надійно забезпечені фінансово до кінця цього року. Але є от по одному по теплому постачанню є проблема, пов'язана з тим, що ціна за єврокалорію у станом, коли ми приймали бюджет в минулому році, становила 1604 гривні. Станом у квітні вона вже коштувала 2300. Станом на 1 серпня одна гігакалорія коштує 1888 гривень. Це рішення НКРЕ. Змінити ми його не можемо. У зв'язку з цим ми маємо економію по гігакалоріях, по лімітах, але нам не вистачає 300 тисяч гривень. Щойно мало проголосовано 150 тисяч гривень, яке буде додано Стрийській центральній районній лікарні. І якщо депутатський корпус наступного скликання цього питання вирішить 150 тисяч, то ми питання фінансове по забезпеченню оплати за теплопостачання, а теплокомунерго, Стрий теплокомунерго, буде питання вирішено. По лікарських амбулаторіях. Амбулаторії підготовлені. Правда, є у нас ще резерви, на яких зупинявся Микола Степанович, про те, що ми могли би покращити. Тобто, навіть якщо ми нічого не змінимо, то всі лікарські амбулаторії до опалювання суду готові. Але в державській лікарській амбулаторії можна змінити котел на тверде паливо. Якщо ми це питання ще до кінця року вирішимо і за спецкошти зможемо придбати котел, то навіть у ході опалювального сезону ми переведемо на котел на тверде паливо. Бо сьогодні там ми опалюємо так, газом і допомагаємо дровами. По амбулаторії Кавську. Звичайно, ми виходили з пропозицією на сесію Стрийської районної ради допомогти, але ми шукаємо зараз альтернативний варіант. Бо можна домовитися із сільською радою, бо є змога допомогти громадою амбулаторії. Якщо така буде, від громада відгукнеться по цьому питанню, то ми зможемо в ході опалювального сезону перевести дану котельню на тверде паливо. По долібах я тричі бував на сесії сільської ради, виїжджав тричі, тобто восени минулого року, навесні цього року і тепер восени цього року. З метою обговорення з громадою для того, щоб перейти на альтернативне паливо. Ну, є позиція громади, щоб перейти на сучасну новітню технологію. Микола Степанович це питання курує. Я думаю, що ми під час опалювального сезону, можливо, ще зможемо перейти. Тобто на новітні систему постачання, електропостачання. По жолуну ми перейшли на тверде паливо. Правда, там є проблема, ми від'єдналися від теплопостачання і перейшли на тверде. Це жолунська амбулаторія. По нижній стінами нам треба робити реконструкцію. Ви частково виділили кошти, тільки що проголосували. Якщо нам, думаю, в ході вже опалювального сезону, ми зможемо зробити модернізацію цієї системи. ФАПи у нас, 24 ФАПи у нас опалюються на твердому паливі. Ми дрова завезли, ну, поточно. В одних міняли вікна, в одних місцях поміняли кафельні п'єці, переклали, чистили димоходи, зробили димоходи. Сумарно ФАПи до опалювального сезону готові. І на завершення можу сказати, що про те, що сумарно всі заклади охорони здоров'я до опалювального сезону підготовлені. Дякую за увагу. Дякую, Михайло Миколаївич. Богдан Зиновійович, будете щось доповнювати? Я
Дякую. Шановні колеги, є запитання до Михайла Миколаївича? Немає, прошу просідати. Шановні колеги, пропоную проект рішення по даному питанню прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні колеги, пропоную затвердити даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Шановні колеги, 13 питання про затвердження технічної. Перепрошую. Є 9 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни меж населеного пункту селища міського типу Дешава Дешавської селищної ради Стрийського району Львівської області. Доповідає Микола Іванович Пищик, голова постійної комісії з питань земельних відносин. Прошу, Микола. Дякую. Шановні колеги, запитання є, Микола Іванович? Немає. Пропоную затвердити даний проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Пропозиції немає. Пропоную затвердити даний проект рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, 10 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни меж села Грабовець Грабовецької сільської ради Стрийського району Львівської області. Прошу, Микола Іванович. Шановні депутати, дане питання не розглядалося на наших комісіях, не розглядалося на президії районної ради. Однак на ім'я голови Стрийської районної ради поступило таке звернення. Ми, депутати районної ради, члени президії районної ради, просимо внести питання на розгляд сесії 8 жовтня 2015 року про затвердження проекту землеустрою щодо зміни меж села Грабовецької сільської ради Стрийського району Львівської області. На попередній сесії було затверджено генеральний план села Грабовець, і дана технічна документація представлена за експертним висновком державної самоврядної експертизи. Підписалося біля 15 депутатів, можу зачитати. Стрийською районною радою підготовлено проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо зміни меж села Грабовець Грабовецької сільської ради Стрийського району, який говорить затвердити проект землеустрою щодо зміни меж села Грабовець Грабовецької сільської ради Стрийського району Львівської області шляхом включення земельної ділянкою площею 46 гектарів 2470 в межах населеного пункту. При цьому загальна площа села Грабовець становитиме 215 гектарів. Представлено, дане питання не виносилося на розгляд комісії, не виносилося на розгляд президії, в зв'язку з тим, що на той час сільська рада не могла отримати висновок державної експертизи даної самопорядної документації. Станом на сьогодні, наприклад, ця експертиза була отримана. Грабовецька сільська рада, враховуючи те, що її чекає зміни, чекає реорганізація кількох сільських рад в одну, просить, щоб не губити час, вони ще не знають, як і до кінця все станеться. Через то просить, зважаючи на те, що є деякі порушення чинного регламенту, розглянути дане питання на сесії районної ради і прийняти позитивне рішення. Дякую, Микола. Шановні колеги, я прошу, пане Миро. Шановні депутати, я якраз з тої дільниці виборчої, і дуже прохання є велике підтримати дату, тому що у нас дійсно є об'єднання сіл, і щоб у нас там потім ми виготовляємо плани, генплан, щоб нам допомогти нас, дуже прошу. А яку землю ви там все? То є наша земля, тільки земля в межі села ми вносимо, розумієте? Просто, щоб ми вносимо в межі села. Своїм. Ні, не своя земля. Дякую. Ну, шановні депутати, наскільки мені відомо, я знаю, що земельна комісія і пару інших комісій розглядали то питання на початку, коли формувався якраз порядок денний. А наскільки мені пояснили, що немає документів, бо щось затягнув з видачою документів, і тому то питання не було, можливо, вчасно винесено. Ну, я не думаю, що це є дуже суттєве велике порушення, яке сталося. Тим більше громада, яка є об'єднана зараз і хоче об'єднатися, то я би просив вас підтримати даний проєкт рішення.
Є ще запитання? Прошу, Михайло Юрійович. Юлія Івановна, чи є зауваження? Зауваження немає, тому що 46 гектарів – це територія Забовецької сільської ради. Мосить в межі. Село було розпорядку. Розуміло, дякую. Шановні депутати, землею за межами населеного пункту розпоряджається, ви знаєте, яка у нас є структура. Якщо ми приймаємо це рішення, депутати відповідно сільської ради, в даному випадку Жабовецької, стають власниками землі, мають приймати рішення, всі, які необхідні. Незважаючи на те, що існує якесь порушення регламенту, прошу підтримати дане питання і одноголосно проголосувати. Розуміло, Микола Іванович. Шановні колеги, пропоную даний проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято за основу. Шановні колеги, якщо немає пропозицій доповнення, пропоную затвердити даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Один утримався. Рішення більшістю прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що відведена для громадянки Годів. Прошу, Микола Іванович Прищук, голова постійної комісії. Будь ласка. Ваші знання з даного питання. Для того, щоб оцінити, зробити нормативну грошову оцінку, відповідно якої земельної ділянки існують ліцензовані організації, існує відповідна методика. Існує відповідно якісь установи, які мають на це право. Вони виготовляють таку технічну документацію. Ця технічна документація потім проходить державну експертизу, тобто не просто оцінює якийсь експерт, а державну експертизу, чи вона виконана згідно чинного законодавства, чинної методики, і тоді подається на затвердження сесії. Через те, ті цифри, які там стоять, оцінки одного метра квадратного звідки, вони відповідають чинному законодавству, яке діє на час, виконання такої документації. Податок, який сплачується, визначається сільська рада в межах від 3 до 12% відносно цієї технічної документації. Отже, прошу розглянути, затвердити на сесії технічну документацію нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для відведення Годів АФП. Дякую. Шановні колеги, є запитання? Пропоную проект рішення по даному питанню прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримались? Один проти, більшість за. Рішення прийнято за основу. Шановні колеги, пропоную затвердити даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Всі за. Рішення прийнято. Шановні колеги, 12 питання. Про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що відведено фізичній особі підприємцю Матіївщину. Повідає Микола Іванович Прищук, голова комісії. Прошу, будь ласка. Аналогічно, наявна технічна документація, наявна експертиза для земельної ділянки для відведення фізичної особи підприємцю Матіївщину. Прошу проголосувати затвердження даного проекту. Рішення. Дякую. Прошу просідати, Микола Іванович. Якщо запитань немає, є запитання, Микола Іванович? Немає. Шановні колеги, пропоную проект рішення по цьому питанню прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято за основу. Якщо немає пропозицій, зміни і доповнень, пропоную затвердити даний проект рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, 13 питання про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення державної власності загальної площі 2,3 гектара за межами населеного пункту на території Нижоківської сільської ради Стрийського району Львівської області. Доповідати буде Лілія Іванівна Грецька, начальник управління Держземагентства. А ми в той час поздоровуємо з Лілією Іванівною, з днем народження, яке в неї вчора було. Побажаємо їй здоров'я, щастя, добра. Вона гарно працювала і все було добре. Дякую. Прошу. Шановна президія, шановні депутати, виноситься рішення про затвердження нормативної грошової оцінки для продажу права оренди земель сільськогосподарського призначення Станківська сільська рада, площа 3,38 кошти, які йдуть від оренди, поступають на місцеві бюджети. Прошу підтримати. Дякую. Шановні колеги, є запитання до Лілії? Немає. Пропоную проект рішення по даному питанню прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно. Рішення прийнято. Шановні колеги, наступне про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення державної власності загальною площею 2,38 гектари за межами населеного пункту на території Дежупівської сільської ради Стрийського району Львівської області. Прошу Лілія Іванівна. Це теж саме питання, відносить нормативно-грошова для продажу права оренди і також кошти поступають за бюджет. Розумію. Запитання є, шановні колеги? Прошу. Ви будете брати олію в нас. Зрозуміло. Шановні колеги, якщо немає, пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Отрималось? Немає. Пропоную затвердити дане рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Отрималось? Немає. Рішення прийнято. Шановні колеги, 15 питання є різне, є записані люди по питанню різно, але я перед тим ще хотів привітати юристів, сьогодні є день юриста, хто має юридичну освіту, бо працює на займаній посаді, бажаю доброї праці в галузі права для захисту наших громадян України, особливо нашої Стрийщини. Вітаю і бажаю добра, шановні юристи. Шановні колеги, також знаємо, що з початком війни Україна, Стрийський район, пройшли дуже важкі випробування. Практично всі, які сидять в залі, допомагали, але багато є людей і хлопців від нас, я маю на увазі депутатів Стрийської районної ради, які захищали Стрийщину, Стрий і Україну в лавах Збройних сил. В лавах добровольців, які насправді також долучилися до того, щоб зупинити ворог. Сьогодні до слова попросився Драпалюк Юрій Євгенович, який пробув рік і 2 місяці, який хоче подякувати вам за цю підтримку, я думаю, від усіх, напевне, які приймали там участь. І ми також дякуємо Юрію Євгеновичу, що він сміливо робив добру справу і бажаємо добра, щастя і всім хлопцям, які приймали участь у цій війні. Прошу. Шановна президія, шановні колеги депутати, сільські голови, запрошені. Ну, так склалося, що долею мені випало, що я був мобілізований до лав Збройних сил України в серпні минулого року. Прослужив рік і 2 місяці, місяці з них більше 10 місяців в зоні АТО на самій передовій. Разом зі мною служили наші стрияни, багато хлопців зустрічав наших земляків. Ну, насамперед, я радий бачити всіх вас тут, також в цьому залі, і дякую Господу Богу, що я тут можу, маю можливість бути тут присутнім. Насамперед, хочу подякувати я цим нашим хлопцям, які в даний час, жертвуючи своїм здоров'ям і життям, захищають нашу землю від ворога. Дякую їм за те, що наші діти не ночують в підвалах, жінки, матері. Спокійно ходити по місці і бачити мирне небо над головою. Багато допомоги за час служби я отримав саме від вас, шановні колеги, від громади Центри Стрийщини, від пана Романа Васильовича. Неодноразово були, практично постійно мені телефонували, питали потребу для нашого батальйону. Телефонували мені Євген Кухар, Василь Зубрицький, Гірник Роман, також Анна Миколаївна, Мирон Іванович, я вам всі депутати долучалися до тієї допомоги, до тієї спільної справи, яку ми робили по захисту нашої держави. Вами було надіслано це разом із сільськими головами, з директорами шкіл, з громадою Стрийщини, було надіслано лише через для мого батальйону більше 2 тонн, будемо говорити, ну, вантажу волонтерської допомоги. А саме це були і генератори, бензопили, і продукти харчування, і одяг. Це все передано нашим землякам і нашим і їхнім бойовим побратимам. Окопи, бліндажі, ті точки, де не заходили, де ми заїжджали волонтери. Саме там, де це було вкрай необхідно. Ті хлопці, які спали
в глині, ви кажуть, там будемо говорити в окопах, в петряних щілинах. От вони це все отримали, і я від імені їх і від свого імені вам дуже-дуже вдячний. Дуже було приємно, коли директора шкіл організували, чи дітки наші малювали малюнки і листи солдату. Ці всі листи в них було обклеєно їхніми, кажуть, місцями перебування там, де бліндажа теж так, що вони нас зігрівали в тяжкі, і кажуть, такі військові часи. Так що я вам ще раз дуже дякую, Роман Сергійович, я вам також безпосередньо дякую, і слава Україні! Дякую, Юрію, дякую! Всім нашим хлопцям і громаді Рівню Гарбію. Шановні колеги, питання о Різному є до виступу Канівець Олег Леонідович, будь ласка. Дякую, Роман Васильович, шановна президія. Шановні колеги депутати, я попросив слово в Різному, щоб сказати декілька слів подяки цьому скликанню Стрийської районної ради за той період часу, який ми працювали разом, коли я був депутатом сьомого скликання, 12-14 рік. Я згадую цей період як дуже продуктивний і в своєму депутатському житті. Вдячний керівництву районної ради, керівництву райдержадміністрації за той період часу, що ми плідно співпрацювали, реалізували декілька успішних спільних проєктів на розвиток нашої території, нашої Стрийщини. Дякую окремо також пані Юлії Курилишин. Ми дуже багато реалізували культурних проєктів на нашій Стрийщині. Переконаний, що вони матимуть перспективу свою і надалі. Хочу подякувати першому заступнику голови райдержадміністрації Миколі Степановичу Дмитришину, з яким ми тісно співпрацювали в плані допомоги і розв'язання тих чи інших соціально-економічних проблем Стрийщини. Непростий період пережило ваше скликання, тому що воно мало на своїй історії 5 скликань Верховної Ради, 6, 7 і зараз діюче 8 скликання. Період Революції Гідності, я вдячний практично всім вам, тому що всі пройшли через Майдан, наш, підтримуючи наших земляків, стриян. Ми маємо і Героїв Небесної Сотні, маємо зараз багато загиблих на війні у АТО, 8 чоловік зі Стрийщини, це 5 є із нашого Стрийського району, тому маємо чим гордитися, нашими героями, нашою активністю, нашою патріотичністю і нашим прикладом для всієї України. Висловлюючи вам подяку за той період часу, що ми працювали, хотів би запросити вас на скромне відзначення, на невеличкий фуршет з дозволу керівництва районної ради. І запрошую вас, Роман Васильович, Орест Васильович, Любомир Павлович, а також депутатський корпус о 12-й годині, щоб ми підняли келих чаю за ту каденцію, з якою ми спрацювали разом з вами. Запрошую вас в ресторан «Опал» о 12-й годині. Дякую. Дякую. Шановні колеги. Шановні колеги. Також, я думаю, Олег Леонідович вже сказав, що я мав на кінці сказати, але скажу, що каденція наша підходить до кінця. Звичайно, був важкий час. Нас було багато, 80 чоловік. Це надзвичайно багато провести сесії. Але я дійсно особисто хочу подякувати кожному. Ми в міру своїх повноважень і можливостей, на що були кошти, вважаю, працювали добре. Я бажаю кожному з вас добра, щастя. Хто вирішив попробувати сили в наступній каденції, нові, бажаю також успіху. І думаю, що, ще раз повторюся, в міру своїх можливостей ми могли і робили все, щоб зробити, щоб Стрийщина наша виглядала кращому, як кажуть, обличчю. Тому я кожному з вас дякую і дякую за роботу і підтримку, і бажаю добра. Хто бажає ще виступити питання Різному? Прошу, пане Орест. Слава Ісусу Христу всім присутнім. У мене питання такого плану.
Вас, Роман Васильович, до вас, Любомир Пан Павлович, звертався голова сільської ради Завадівської на рахунок вирізки лісу, який вирізали в Завадові в березні. Питання, розумієте, полягало в чому? Всі наші звернення ігнорувалися, що є документи на вирізку. При факті голова сільської ради не може заборонити, а проконтролювати може. Коли люди вийшли в ліс, людина з бензопилою, яка організувала цю справу, із машиною, документів ніяких немає. Абсолютно. Не грузили ліс. Приїхали певні люди з Олівського військового лісництва. Без документів, без нічого. Почали доказувати протилежне санітарна вирізка лісу. Насправді я би просив комісію відправити в ліс із спеціалістами і оцінити, яка то санітарна вирізка чи ділова. Розумієте, дрібку лісу в Завадові просто хочуть його вирізати. Вже в 2009 році дали акти державні, не вирізали все, залишили кащі. Я просто звертаюся до вас як до керівництва. Поки ще є каденції, є можливості не дати вирізати ліс в діловому плані. Дякую. Шановний пане Олекс, звернення, які були до мене, я підтверджую, Любомир Павлович, є спрямовані. Є керівник міліції, Василь Зіновович, є у вас такі звернення? Будь ласка, якщо можна, доповісти по даному питанню. Там треба виїхати і подивитися, який не ліс зрізали. Розумієте, не діловий. Ось, ви пам'ятаєте, що коли сталася така нагальна потреба практично Стрийського району, що може в своїх повноваженнях зробити депутати, тобто Стрийська районна рада? Ми чітко запросили керівництво, я маю на увазі лісівництва, тобто Павлєва, запросили, це був заступник, наскільки я пам'ятаю. Значить, ми зробили таку карту, що можуть рубати тільки тоді, коли представники громади сільської ради дадуть свій підпис. Пам'ятаєте, ми це прийняли, чітко було. Ми би мали цього дотримуватися. Якщо цього не дотримується Стрийська районна рада, продовжувати мої працівники, 3 місяців запрошує керівництво, щоб порозмовляти по даному питанню, бо є багато скарг, ніхто не являється. Ну, я думаю, що тут мають крутитися правоохоронні органи. Прошу, Василь Зіновичу, будь ласка. Питання, розумієте, в чому полягає? Я доків. Справа в тім, якщо не вмішується, тоді, ну розумієте, люди їдуть. Було дуже багато агресивно настроєних проти того. Можуть статися любі непередбачувані випадки. Розумієте, там і так вже доходило до навіть не можна сказати до чого. Василь Зіновичу, хтось виїжджав туди по даному питанню? Будь ласка. Там був участковий присутній. Сергій Зіновійович, ми просимо вас сьогодні обов'язково виїхати туди або когось туди з компетентних людей, щоб дане питання було розглянуте і розслідуване. Будь ласка. Сергій Зіновійович, я після отримання скарги до Лисівської ради просив вашого заступника особисто по телефону Клонцика послати туди, а виїхати самому розібратися, чи є всі відповідні документи на вирізку лісу. Ну, я вам пояснюю. У нас тут реорганізація, служба така, яка була без, на жерна відсутня. Надії на рівні Львова, створення управління на 4 райони. У нас теж немає. Залишилось тільки дільниці, які ну, до тих перевірок не мають навіть. А хто в такому випадку має реагувати? Ну, сільський голова, ну, громада тоді почне займатися про те, що говорить пан Орест, розумієте? Ви на рівні пам'ятаєте, що була вже така ситуація, що хотіли підпалити машину люди, тому що ніхто не приїжджав. Мусить тут правоохоронні органи. Я зараз до керівника цього міжрайонного управління мови. Будь ласка. Ну, будь ласка, розгляньте дане питання, яке є озвучене депутатом. Шановні колеги, хтось бажає ще виступити? Прошу, пане Богдан. Ну, пан Боженко, він старший, бо я сказав, пане Богдан, ви вже почекаєте. Прошу, пане Боженко. Шановні депутати, шановна президія, я дякую всім депутатам і керівництву району за організацію фестивалю «Хвилі Стрия». Після сесії буде створений оргкомітет, і якщо до вас звернуться за якісь кошти, щоб випустити книжку, бо до грудня ми не встигнемо написати ті книжки, а десь шануємо. Ця книжка буде на слідуючий рік, бо дуже багато матеріалу зібрано. Так що не підтримайте
і внесіть свою лепту в видання твоєї книжки. Друге, пропоную, Стрийкіна має чемпіонку світу по шахматах. Десь Садовий пропонував вести шахмати в школі. Я думаю, що нам також варто задуматись над тим. Коштів великих не потрібно. І треба популяризувати. І вдячний району, у нас до Ліба вже функціонує шахова секція, і шашки грають діти маленькі. І ще одне відносно вшановування героїв неспорених. Я пропоную цей парк, який розбитий за Мертюками, героїв Небесної Сотні, щоб кожен дубок мав свого героя. Ми візьмемо своїх свободівців 19, які загинули на Майдані, будемо доглядати за тими дубками і поставимо нам там етикетку, що то дубок Ушневича і так далі, і так далі. Дякую керівництву району за допомогу вирішення архіважливого державного питання, якого не могли вирішити стрийсько-місцева влада. Слава Україні! Дякую, пане Іване. Ну, я думаю, якраз продовжуючи ваше питання, що Микола Степанович зараз розгляне дане питання, що стосується початку відзнакового такого пам'ятника по Небесній Сотні, воно буде прийнято, бо кошти під це є. І треба це обов'язково зробити. Прошу, перебудемо. Богдан Бараваш, Конюхів, Колодниця. Я розумію, що ми закінчуємо каденцію, вибори, фуршет скоро. Але життя йде під час виборів. Я перепрошую ще раз. Президія частково відома, питання, яке я хочу озвучити, а депутати не знають, тому що воно трошки запізніле. Але в район проситься, а верніше в окраїнну громаду села Довголуки, Український фонд соціальних інвестицій дає 440 тисяч. Я би просив від імені громади Довголуки, хоча б якось розпорядженням, якщо не в повній мірі 100 тисяч, то частково допомогти, щоб ті гроші прийшли на ремонт дитячого садка. Дякую. Ну, ви до когось запитання апелюєте? Чи як? Я просто... Прошу? Озвучую просьбу. Може би адміністрація все-таки розглянула якимось... Ми говорили з пані Наталією, вона в повному розумінні тої проблеми. Я думаю, що якийсь спосіб міг би знайтися, хоча б частковий. Знаю, що це питання важливе, але поступило воно буквально вчора. На президії було озвучено. І адміністрація сама своїм рішенням не може просто так виділити 400 тисяч. Це має бути рішення сесії. Думаю, що в новому скликанні це питання буде вирішено. Минулого року ми виділили гроші на будівництво, на ремонт садочка з місцевого бюджету. І добре, що вам вдалося дістати ще один транш 400 тисяч. Але ну, це питання просто зараз гроші вже з перевиконання розподілені. І зараз з голосу депутата навряд чи це підтримує. Ну, хоча б частину, тому що зима, розумієте, то до нас нам дають 440. Я зрозумів. Наталія Ярославівна, ану, будь ласка, ви пізніше Євгена Володимировича, пізніше ви. Хай Наталія Ярославівна, будь ласка. Дякую. Іван Володимирович, ви хотіли чи то саме хотілося? Я зрозумів. Дякую. Шановні колеги, є ще запитання? Немає. Ще раз дякую вам за роботу, впродовж якої ми працювали. Бажаю всім добра. Питання, які виносилися на розгляд 35-ї сесії 6-го демократичного скликання Стрийської районної ради, вичерпані. Дякую за участь у роботі сесії. Сесію оголошую закритою.